Міністропад і кінець земельної епопеї. Верховна Рада спершу проголосувала останні законопроекти з пакету земельної реформи, а потім один за одним звільнила трьох урядовців. Якщо міністри інфраструктури та економіки Криклі та Петрашко самі були готові віддати портфелі, то головний медик Степанов йти з посади не хотів. Як відбувалася кадрова чистка уряду в парламенті і кого пророкують у вакантні крісла, докладно Анна Камінєва. Нарешті вибрались із землі. До обіду нардепи активно обговорювали останній законопроект із земельного пакету про дозвіл на продаж купівлю угідь через електронні аукціони. На сьогодні ступінь проникнення інтернету в межах всієї країни складає 50%. Сільськогосподарські фермери, які користуються інтернетом, відсоток складає 21%. Чому ви не хочете запровадити компромісну форму проведення торгів? Залишити проведення офлайнових звичайних торгів. Землі в громадах будуть виставлятися на саме право оренди не кожен день, тому що більшість в них вже є в якійсь формі в оренди. І умовно раз в рік або раз в 3 роки підготуватися і отримати доступ до інтернету на 1 годину – це не проблема. Повірте, ми недооцінюємо фермери і їх знання в сучасних способах комунікації. Закон все ж ухвалили і земельна реформа готова. А ввечері взялися за кадри. В ложі уряду прем'єр та 3 міністри, які готуються попрощатися з посадами. А в залі мінус 2 опозиційні фракції. Пішли, аби не брати участь у кадрових змінах. Першим на виліт міністр інфраструктури звітує про досягнення на посаді. Продовжує тривати і будівництво аеропортів. Розпочалось проєктування нового аеропорту в Закарпатті, а вже в червні нова злітно-посадкова смуга в міжнародному аеропорті Одеса зможе приймати рейси. Попри озвучені досягнення, заяву на звільнення написав сам, тож нардепи довго не затримують і забирають міністерський портфель у Криклія, проведжають оваціями. Не такими гучними були оплески, коли проведжали міністра економіки. Ігор Петрашко доповів про успіхи і мало не забув розказати про недопрацювання. Нардепи нагадали. Була стабілізація економіки в умовах коронакризи. З того, що поки що не вдалося, це, зрозуміло, більша підтримка національного виробника. Тобто це приведення стандартів підтримки українського виробника і в тому числі з іноземними інвестиціями. Мінус 4% ВВП тільки за цей рік. Дефіцит 19 мільярдів додався за ці 2 роки після попередньої влади. Погіршення інвестклімату. Няні є, інвесторів немає. І все це можна списувати на пандемію. Крісло міністра економіки нардепи без вагань зробили вакантним. Та найбільш інтригуючим була відставка очільника МОЗу. Сам він заяву не писав, тому звільнити його запропонував прем'єр. І більшість нардепів це підтримали, хоч профільний комітет з відставкою так і не визначився. Перемовини, закупки, домовленості та поставки постійно затягувались та переносились. В той же час очільник МОЗ неодноразово запевняв і президента, і Кабінет міністрів, Верховну Раду, що ситуація з поставками в найближчий час вирішиться. Наразі в Україну поставлено 2,3 мільйона доз вакцини. Це важко назвати ефективною роботою міністра охорони здоров'я. Ви знаєте, я сьогодні перевіряв статистику по вакцинації. Ну, от для розуміння, за неділю 0 вакцин. В Кіровоградській області, в Запорізькій 10, в Миколаївській 15. Ну, слухайте, ну це вже, ну, в мене немає навіть аргументів, якщо б я, не дай Боже, хотів би його захищати. І хоч темпи вакцинації, як і поставки вакцин Степанов сам називає незадовільними, все ж запевняє, не його вина. Провал вакцинації стався у всьому світі. Наша країна почала вакцинацію на 2 місяці пізніше країн Європейського Союзу. Це факт. Але давайте говорити відверто. Вакцини і імунізація – це в першу чергу політика і економіка, а вже потім дружба і добросусідські відносини. Виробники спочатку закривали внутрішній попит, а вже потім виконували зовнішні поставки. Та заяви міністра нікого з нардепів не вразили. За 292 рішення прийнято. Що таке політична відповідальність? Це коли політична фігура має нести відповідальність. Політична фігура – це міністр, тут політична посада. Опозиційні фракції вважають, перестановки в Кабміні нічого не змінять. Треба діяти кардинальніше. Йдуть такі косметичні зміни. Наша позиція, уряд таки провалив все, що можна було провалити в економічному плані, який не забезпечив виконання жодних своїх же взятих на себе зобов'язань, він повинен бути йти відставку весь.
А не робити там, давайте того смикнемо, того, причому там кулуарно все це десь там порішали, і все, всю Верховну Раду говорять, ну, ідіть за них голосуйте. Хто ці люди, хто вони такі? Тому це просто намагання випустити пар. Вже у четвер на вакантні міністерські посади пропонуватимуть нових кандидатів. Анна Каменєва, Василь Мінивчуков, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».